Вітаю, ви дивитесь новини громад. Далі коротко про події в ОТГ та районах Хмельниччини. Лісово-Гринівецька ОТГ продовжує освітлювати населені пункти. Три роки тому при створенні громади у половині сіл взагалі не було вуличного освітлення. Наразі кожен із цих населених пунктів освітлюється енергоощадними LED-світильниками. У решті сіл Лісово-Гринівецька ОТГ також планує замінити енергозатратні лампи на енергозберігаючі. В 7 селах громади до об'єднання не було вуличного освітлення. Зараз по цьому питанню вже встановлюється, але ми встановлюємо вже лампи, вуличне освітлення, лише LED. Вже відходимо від старих цих енергозатратних ламп, а по всіх селах громади, вже таких селах, як де раніше було освітлення, Лісово-Гринівці, Стушинці, плануємо теж переходити на Пашківці, ті села, де були лампові чи світильники, переходять на енергозберігаючі. У Кам'янці-Подільському вже незабаром очікують відкриття відділення екстреної допомоги. На реконструкцію витратили вже понад 1 000 000 гривень. На закінчення робіт потрібно ще 300 тисяч. Для оновлення лікарні залучили субвенційні кошти. Для відділення уже придбали сучасний УЗД-апарат, тут буде і новітня лабораторія. Тут буде обладнання такого рівня, яке знаходиться в реанімаційному відділенні. Тобто хворий, який поступає сюди, не треба буде його чекати, поки доставлять в реанімацію, поки там подивиться лікар, не дай Бог, якась ДТП, якась аварія, важкий хворий, інфаркт, інсульт, йому в першу чергу зможуть надати все необхідну допомогу і повністю його обстежити. Розробили у Кам'янці і проектно-кошторисну документацію на оновлення місцевого моргу. Вартує проект понад 4 мільйони гривень. Місцева влада сподівається, що після таких оновлень в медицині Кам'янець-Подільський таки стане центром госпітального округу. У Чемеровецькій ОТГ піклуються про дітей з особливими освітніми потребами. Фахівці інклюзивно-ресурсного центру громади провели тренінги для практичних психологів. Сфокусувалися саме на середній та дошкільній освіті. Учасники семінару ділилися знаннями, методами та техніками. Психологи також розповіли, як діяти в нестандартних ситуаціях, які найчастіше трапляються в шкільному колективі. Технічне підсилення для Розсошанської ОТГ. У відділі соціального захисту Розсошанської сільської ради з'явилися помічники. Техніку придбали в рамках проєкту «Модернізація системи соціальної підтримки населення України». У громаді сподіваються, що нові помічники допоможуть якісніше обслуговувати населення та зменшать кількість паперової роботи. Це буде один комплект стін працівників соціальної служби, що надають послуги одиноким старим людям. І один для працівників соціальної служби, що працюють в напрямку прав захисту дітей. У Старокостянтинові взялися за безпеку руху на вулицях міста. Нещодавно поблизу одного з супермаркетів підсвітили знак «Пішохідний перехід». Він світиться у вечірню та нічну пору. Це пробний варіант підсвітки. Якщо він буде ефективним, то у перспективі комунальники підсвітять пішохідні переходи на центральних вулицях міста. У Летичівській ОТГ відкрили шаховий клуб. Приміщення для гри виділила громада. За кошти бюджету ОТГ закупили і весь необхідний інвентар – столи, стільці, набори для гри та електронні годинники. Наразі у спортивному клубі створили шахову секцію, у гурток вже набрали 20 дітей молодшої школи. Закупили 10 столів, 20 стульів нових, 5 комплектів шахів, електронних годинників. Це вперше за існування нашої громади. Раніше нам не виділяли коштів на придбання інвентарю. Це усі новини громад на сьогодні. Гарного вам настрою. Побачимося вже завтра на нашому телеканалі.